Доброго дня вам бажає інформаційна служба телевізійних новин Миколаївщини. У студії Наталя Якобсон, в ефірі денний випуск новин. У Миколаєві на Гарячому затримали директора міжнародного аеропорту. Чоловік намагався дати хабара голові облдержадміністрації Олексію Савченку. Розмір – 2,5 мільйона гривень. У такий спосіб керівник литовища намагався заручитись підтримкою з боку влади, щоб залишитися на посаді. Спецоперацію щодо затримання хабарника провели надвечір п'ятниці. Були задіяні співробітники прокуратури, СБУ та Нацполіції. Все відбувалося у службовому кабінеті голови Миколаївської обласної державної адміністрації. Якомусь підприємству або підприємцю подобається, що від нього там щось просять чи він щось пропонує. Хай працює в іншій державі, хай працює в інших законах. Тут хай всі працюють по законах. 700 тисяч гривень у пакеті керівник комунального підприємства приніс до кабінету посадовця. Це перша частина хабара. Таким чином намагався сплатити за продовження трудового договору, який закінчився ще 23 грудня. Усі дії правоохоронці зафіксували на відео. Такі дії кваліфіковані за частиною 3 статті 369 Кримінального кодексу України. Покарання там є від 4 років до 8 позбавлення волі з конфіскацією майна, або без такої. Це вже за рішенням суду. Нині директор Миколаївського міжнародного аеропорту затриманий. Перебуває у слідчому ізоляторі. Протягом доби йому обиратимуть міру запобіжного заходу. Також силовики перевірятимуть походження коштів. На самому ж підприємстві у найближчі дні відбудеться аудит. Наталя Приходько, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські поліцейські в Одесі затримали 2 із 3 рецидивістів, які скоїли розбійний напад у Вознесенському районі. У балаклавах та зі зброєю вони зухвало пограбували водія машини поблизу села Новогригорівка. Наразі 2 нападників арештували. Особа та місце знаходження ще одного співучасника злочину наразі встановлюється. Понад 1,5 місяця правоохоронці розшукували підозрюваних. Коли зібрали достатню доказову базу та дізналися їх місце проживання, нагрянули з обшуками та затриманням. Ні, давай відкривай, там ми зараз петлю знімемо і все одно зайдемо. Останнє предупреждення. Стой, стой, стой. Ними виявилися жителі міста Одеси 25 та 41 років, які раніше вже були судимі за скоєння злочинів майнового характеру. Під час спецоперації був виявлений пістолет, яким затримані погрожували потерпілому. Пістолет, який у вас изъяли, це ваш пістолет? Ні. А де ви його приобрели? Ну, я тут знімаю вже 2 місяці. Це не ваш, ви не знаєте, що? Ні. Нагадаємо, 8 листопада до Вознесенського відділу поліції від 35-річного мешканця міста Южноукраїнськ надійшло повідомлення про скоєння злочину. Чоловік розповів, що на нього напали і вкрали 17 тисяч гривень, після чого підозрювані зникли в невідомому напрямку. Був скоєний розбійний напад на автомобіль, в якому рухались 3 чоловіки, рухались в напрямку міста Миколаєва за покупкою ще одного автомобіля. Поблизу села Новогригорівка. Ці 3 чоловіків зупинилися за вимогою одного з них справити нужду. В цей момент зі смуги на них напали 3 розбійники, вони були в балаклавах. Також стало відомо, що один з тих, хто їхав з потерпілим у машині, був співучасником пограбування. Саме тому він попросив зупинитись на тому місці. Да, я був там, ну, то есть. Какая ваша роль была? Ну, я був водитель. В первую очередь. Ага, кто с вами еще был? Ну вот молодой человек. А вы вдвоем были? Был третий. Они восстановились в туалет, а мы находились на 200 метрах от них. Наразі обом затриманим повідомлено про підозру у вчиненні кримінального правопорушення за статтею «Розбій» та обрано міру запобіжного заходу у вигляді арешту. Також підозрюваних перевірятимуть на причетність до скоєння аналогічних правопорушень на території Миколаївської, Херсонської та Одеської областей. Загрожує чоловікам до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. В одному з дитячих садочків Миколаєва няня захворіла на туберкульоз. Батьки занепокоєні такою ситуацією. А от чи є загроза дітям, дізнавалися наші журналісти.
Про те, що помічниця вихователя знаходиться в лікарні з діагнозом туберкульоз, батьки вихованців дошкільного навчального закладу номер 7 дізнались не одразу. Адміністрація повідомила це лише в тій групі, де працювала няня. Там провели дезінфекцію і запевнили, цих запобіжних заходів достатньо. Мене цікавить, чому не продезінфіцировали весь садик. А тільки одну групу. Нянечка ходила везде. На пищеблок. Тим більше, ця група була дежурна. Якщо до 5, то всіх дітей туди сводили. Понимаете, почему не продезинфицировать весь садик? Только получается только одна группа, остальные дети. Мы все возмущены, и лекарства дали, которое вызвало, извините, плохие результаты у детей. Наказывать я явно не считаю нужным кому-то, потому что мы в любой ситуации все можем оказаться. Ну, будем наблюдаться, лечиться, конечно, это все мне не нравится. Директор дитячого садочка Алла Ланіна каже, в групі, якій працює няня, батьків повідомили наступного ж дня після того, як дізнались. Тоді ж вжили всіх необхідних заходів, яких в даному випадку вимагає санстанція. Почали проходити профілактичні міри. В цей же день, 11-го, була проведена дезінфекція поміщення, пищеблока, здані в прожарку постелі, матраси, подушки, вся посуда обработана. І вже на наступний день з утра ми приймали дітей в цю групу. У садочку провели батьківські збори, на яких були присутні представники міського протитуберкульозного диспансеру. Діти пройшли медичне обстеження, здали необхідні аналізи. В управлінні охорони здоров'я повідомили, у співробітниці дошкільного закладу не бацилярна форма туберкульозу, вона не передається повітряним шляхом. Как только стало об этом известно, сразу предприняты все необходимые медицинские мероприятия, то есть обследованы все сотрудники этого дошкольного учреждения, все дети. Контактная группа людей, то есть и детей, и людей, которые находились в контакте с сотрудником, обследованы в более тщательной форме. Дітям призначене профілактичне лікування. На сьогодні загрози здоров'ю вихованців та співробітників дитячого садка немає, запевнює управління охорони здоров'я. Валентина Гурова, Олександр Пан, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. На продовження випуску зведені з зони проведення антитерористичної операції. За минулу добу бойовики 6 разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. На Приазов'ї російські найманці застосовували міномети, працює снайпер. Про це повідомляють у штабі АТО. Усі порушення режиму перемир'я відбулись на Донецькому напрямку. Українські військовослужбовці вогонь у відповідь не відкривали. На Приазов'ї бойовики вели вогонь із 82-мм мінометів та піхотного озброєння по захисниках Павлополя і Талаківки. У передмісті Красногорівки противник порушив перемир'я зі стрілецької зброї. Також на підступах до цього прифронтового міста активізувався ворожий снайпер, який обстрілював опорні пункти української армії. З гранатометів та легкого піхотного озброєння агресор вів вогонь по оборонних укріпленнях довкола Верхньоторецького, а з великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї російські найманці обстрілювали опорні пункти сил антитерористичної операції поблизу шахти Бутівка. На інших ділянках порушень режиму припинення вогню не було. Останній прохід ворожої ДРГ був зафіксований 3 тижні тому під Мар'їнкою. Тоді агресор підійшов на відстань близько 50 метрів і намагався прощупати наші сили, а отримавши відсіч, відійшов. За час нашого несення служби тут вівся вогонь тут по нам. З підствольників, неприцільний вогонь з ДШК, потім стрілкова зброя, автомати. Під час тимчасових таких обострень по всій лінії, то вівся вогонь з гранатометів. Ворог веде неприцільну і хаотичну стрільбу, щоб спровокувати захисників Мар'їнки на вогонь у відповідь, але українські військовослужбовці не порушують новорічно-різдвяне перемир'я. А напередодні свят нашим захисникам додалося і приємного клопоту. Військовослужбовці Сил спеціальних операцій привітали малечу нещодавно обстріляного бойовиками Новолуганського та привезли зі столиці новорічні подарунки до дитячого садка «Вербичка». У нього влучила міна окупантів калібру 120 мм. В результаті проломило дах, стіни, пошкоджено меблі. Тут пряме попадання оттуда, звідси. Направлення воно. Це зараз ще чисто тут. Тут було ужасно. Бійці доставили в садочок і нові меблі та будматеріали. Ми воєнні сили спеціальної операції робимо все можливе. Не тільки знаходимося на передовій, але й захищаємо, будемо говорити, наших мирне населення зброєю. І захищаємо, перш за все, словами. Допомога для садочка Новолуганського – неразова акція. Військовослужбовці Сил спеціальної операції вже понад 2 роки разом із благодійним фондом «Серце до серця» допомагають
дитячим садкам та будинкам, школам, інтернатам українського Донбасу. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. Понад 300 новобранців, участь у волонтерських акціях, низка успішних проєктів у сфері культури, бізнесу та освіти. Члени асоціації учасників і інвалідів АТО відзвітували про результати своєї роботи у 2017 році. Асоціація учасників та інвалідів АТО здебільшого займається забезпеченням умов для фізичної та психологічної реабілітації українських військовослужбовців, що повернулись з зони бойових дій на сході України. У 2017 році членам асоціації вдалося домогтися виділення коштів з обласного бюджету на організацію відпочинку в Очакові майже тисячі осіб. Міг відпочивати учасник АТО, його дружина та неповнолітні діти. Протягом 12 днів повністю все безкоштовно, проживання, триразове харчування. Ми організували заселення, оформлення документів, переживання, анімацію з дітьми, роботу та психологічну підтримку, реабілітацію. Наступного літа активісти планують збільшити кількість відпочивальників майже вдвічі, залучивши і тих учасників АТО, що служили за контрактом. Також у рамках програми соціальної реабілітації та профорієнтаційної роботи діє проєкт «Бізнес-інкубатор». До нього за 2 роки долучились понад 200 учасників. У результаті їх спільної роботи у Миколаєві відкрилось 14 нових приватних підприємств, на яких працюють колишні воїни. Цей проєкт потрібен для того, щоб люди могли самостійно себе забезпечувати. Тобто ми навчаємо їх, як створити свій власний бізнес, як займатися своєю справою, навіть нічого про це не знаючи. Навіть у нас є такі люди, які, прийдучи до проєкту, не знали, в якій ніші вони будуть обирати свою справу, в чому вони є спеціалістами і так далі. Займаються учасники АТО і патріотичним вихованням молоді. У рамках проєкту «Школа вихідного дня» активісти протягом року відвідали різні навчальні заклади області із серією тематичних майстер-класів. У нас різні блоки. Перший блок – це у нас історичний, військово-історичний. Нам мотивація – вивчати історію українського війська. Більш цікавитись наступний там арт-майстерня. Робота для, як майбутнім волонтером стати молодим. Тобто вони плели оберіги, малювали це все. Тобто в них залишилось, як і що треба робити в волонтерському напрямку. Але своїм найважливішим здобутком активісти вважають появу нових членів організації. За минулий рік їх стало вдвічі більше. Також учасники АТО підкреслюють, підвищилась і активність громадян у соціальних мережах. Люди стали більше говорити про події на Сході та постійно долучаються до нових волонтерських проєктів. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. І міська лікарня швидкої медичної допомоги отримала новий фіброскоп. Апарат коштує понад 500 000 гривень і працюватиме у відділенні анестезіології та інтенсивної терапії. За допомогою цього прилада лікарі мають змогу досліджувати та контролювати стан легенів, бронхів та дихальних шляхів у тяжкохворих пацієнтів. У лікарні швидкої медичної допомоги таке обладнання вже було, але наразі воно застаріло. До того ж, новий апарат має значно ширший спектр застосування, ніж попередній, зазначають медики. Так як больні у нас тяжелі, на іскусственній вентиляції легких, на апаратному диханні, вони нуждаються в санації трахеобронхіального дерева і санації легких бронхів. Тому ми використовуємо цей апарат, і больним становиться намного легше дихати. У свою чергу лікарня за власні кошти придбала необхідне устаткування для зберігання нового обладнання. Шкаф приспособлений для автоматичного хранення стерильного інструменту. Тобто він обрабатывается і до необхідного стерилізується содержимое камери, дає можливість в екстреному порядку використовувати завжди готовий стерильний інструмент. Вартість фіброскопу – 600 тисяч гривень. Гроші виділили з державного бюджету у вигляді спеціальної субвенції на придбання медичного обладнання. Олександр Гордієнко, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, які встигаємо повідомити на даний час. Наша інформаційна служба продовжує свою роботу о 19:00. Чекайте більше інформації, лишайтеся з нами надалі.